час плине, змінюються люди, обставини, оновлюється партія, і перед нею постають нові завдання. Тому сьогодні на порядку денному модернізація нашої партії, яка повинна наблизити партію до виборців, розбудувати структуру, що враховує зміни виборчого законодавства та дозволяє максимально мобілізувати весь партійний потенціал, перетворити батьківщину на справді європейську демократичну партію, рахувавши найкращий світовий і європейський досвід та напрацювання наших колег з Європейської народної партії. Треба врахувати, що модернізацію батьківщини ми маємо робити в умовах жорсткої агресії чинної влади проти нашої опозиційної партії, в умовах згортання демократії та спроби побудувати в Україні тоталітарний режим. І знову, як і 5, і 10 років тому, цій навалі можемо протистояти тільки ми з вами. Така, друзі, наша доля. І така наша партія, ім'я якої «Батьківщина». Делегатам з'їзду пропонується затвердити відповідні зміни до нашого статуту. Перший блок змін пов'язаний з перебудовою структури партії. Нова структура охоплює базові партійні організації, до яких належать первинні партійні організації, що створюються в обов'язковому порядку на всіх дільницях, міські, районні, обласні партійні організації та партійні організації Автономної Республіки Крим, міста Києва та Севастополя. А також в статуті ми з вами прописуємо і діяльність окружних партійних організацій, які створюються на територіях виборчих округів по виборах до районної ради, міської ради, обласних рад і Верховної ради. Це дійсно дуже потужна, розгалужена структура. Но саме така структура дозволить нам перемагати. Головною базовою основою нашої партії повинні стати первинні партійні організації, що створюються на кожній виборчій дільниці. Керівники дільничних парторганізацій – це наш головний кадровий ресурс. Саме створення дієвих партійних організацій на дільницях та в межах виборчих округів всіх рівнів дасть нам можливість знати і вирішувати проблеми кожного виборця на кожній виборчій дільниці, в кожному виборчому окрузі, незалежно від формату і рівня виборів. Другий блок статутних змін пов'язаний з демократизацією нашого партійного життя. Саме тому, як обов'язковою статутною нормою при обранні як партійного керівництва, так і при висуванні кандидатів у депутати всіх рівнів повинно стати проведення попереднього внутрішньопартійного голосування праймеріз. Ми вже маємо досвід такої роботи, але це не повинно бути факультативом або проводитись формально. Праймеріз повинен відбуватись на кожному рівні публічно, з широким залученням громадськості та засобів масової інформації. Тільки з урахуванням попередніх внутрішньопартійних голосувань будуть складатись наші списки, починаючи від районної ради та закінчуючи Верховною Радою України. Третя зміна носить суто технічний характер, але є також ознакою політичного життя нашої країни. Це зміна юридичної адреси нашої партії. Ви знаєте, що понад 10 років центральний наш юридичний адрес був в Києві на вулиці, на площі Лесі Українки. Але ж чинна влада вважає, що опозиція не має права існувати в країні. І тому, маючи спільний вхід і можливість його блокування, сьогодні керівництво уряду Януковича безпосередньо за його вказівкою дає настанови команди блокувати можливість нашої партії працювати в центрі міста Києва, де ми, я нагадую, вже понад 10 років мали можливість спілкуватися з людьми, приймати рішення і реалізувати нашу партійну
программ. Саме тому в статуті ми змінюємо адресу, і тепер офіційний юридичний адрес буде наступний – Київ, вулиця Туровська, 15. Шановні друзі, для того, щоб впевнено рухатись вперед, нам необхідно об'єктивно визнавати та виправляти свої помилки. Однією з головних наших помилок та прорахунків була слабка кадрова політика. Наявність на багатьох партійних та державних посадах, а також у депутатському корпусі випадкових, слабких, а в деяких випадках і негідних людей. І саме висновки, які ми повинні зробити, повинні полягатись в зміні нашої кадрової політики. Наше стратегічне завдання – не тільки очистити наші лави, але й сформувати надійний та дієвий кадровий резерв партії. Вважаю, що сьогодні питання створення і використання якісного кадрового резерву на посадах у партії, органах державного управління і місцевого самоврядування є найважливішим пріоритетом нашої батьківщини. Партія готова перейти до побудови єдиної, прозорої системи формування кадрового резерву. Кожен член партії повинен знати, що його наполегова і віддана робота є запорукою його кадрового і кар'єрного зростання. Нами розроблено положення про кадровий резерв партії, яке після обговорення всіх місцевих партійних організацій буде затверджено політичною радою партії. Положення передбачає замість суб'єктивної оцінки чітку оцінку роботи кожного члена партії, агітатора, члена виборчої комісії, керівника партійної організації. Результат роботи, досвід та професіоналізм кожного партійця повинен визначати його посаду в партії, в державних органах, органах місцевого самоврядування, а не симпатії та антипатії його керівників. Підготовка та навчання нашого партійного активу, системне використання і розповсюдження найкращого досвіду організаційної, агітаційної, ідеологічної роботи повинні також стати одним із найважливіших пріоритетів нашого партійного життя. Демократизація та дисципліна, структура і кадровий потенціал партії – основа не тільки нашого майбутнього. Батьківщина є найпотужнішою складовою демократичних сил України. Нам протистоять антиукраїнські та антидержавні сили. І від того, наскільки ефективною буде працювати наша партія, наскільки якісним буде її кадрове наповнення, залежить майбутнє демократії в Україні, а власне і майбутнє держави в цілому. Нехай Господь благословить нас і Україну. Слава Україні!